У маленького героя Євромайдану, шестикласника 5-ї полтавської школи Давида, урок німецької мови. Свою торічню зимову історію хлопець пригадує з усмішкою на обличчі. Він разом із сестрою і товаришем вирішили допомогти полтавським майданівцям і принесли величезний кулер з водою до одного з наметів громадських активістів біля облдержадміністрації. Я побачив, що треба води, що вони там сутками сидять в палатці, і мені було жалко їх, і я попросив папу, щоб він мені купив 10 літрів води. Відкривається двері, так названа, і таким писклявим голосочком, воно не видно, хто, бо світла не було, питає, а тут хтось-небудь є? Я кажу, так, є. А можна зайти? Кажу, звісно, можна. А ви нас бити не будете? Я говорю, який дурак сказав вам, що ми будемо. А нам сказали, що як ми сюди прийдемо, нас будуть бити. Я говорю, не бойтеся, заходьте. Сусідка Давида по парті зізнається, те, що однокласник – хороша людина, зрозуміла не відразу. Спочатку навіть сидіти поряд із ним не хотіла. Тепер же суперечки і непорозуміння в минулому. Таких друзів, як він зараз, насправді дуже рідко зустрінеш, хоч іноді так собі середнє навчається, інколи може помалювати трішки на уроках, творча така людина, гарна натура, але я велике йому спасибі за те, що він є і підтримував нашу Полтаву в ту скрутну хвилину. Бажання допомогти землякам було сильнішим за страх перед дорослими, розповідає сестра Давида Ліза. Дівчинка навчається у 7-му класі. Обоє дітей із звичайної багатодітної сім'ї робітників, і вони пишаються героями Майдану. Вони сміливі, не побоялися піти та відстоювати свою державу. Допомагав полтавським активістам і п'ятикласник 7-ї школи Микита Аніськін. За свій патріотизм школярі отримали грамоти і солодощі. Цим діткам жити в майбутньому в нашій державі, і вважаю, що вони не повинні бути байдужими до людей, до країни, що твориться. Вони справжні, майбутні, скажімо, наше майбутнє, які повинні будувати свою країну, пишатися тим, що вони українці. З нагоди річниці Революції Гідності, яка тепер відзначатиметься як державне свято, гості вручили солодощі і кожному з учнів класу.